не закриваємо очі на те, що відбувається сьогодні навколо нас, але ж робимо все для того, щоб не створити паніку, не посіяти в дитячих, особливо в дитячих душах, страх. Бо це найгірше, що може статися. Зараз тривожний сигнал. Я думаю, ми всі знаємо, що треба робити, коли подібний сигнал лунає в школі. Так. У нас тренування при замінуванні школи. Ми тренуємося, як виходити правильно зі школи і що робити при таких ситуаціях. В інформаційному просторі говорять про різну небезпеку. Ви особисто, як діти, ви не переймаєтеся цим, не переживаєте за те, що може бути? Ну, взагалі є трохи переживань, але все-таки ми натреновані і нам вже доповіли, як правильно себе поводити, тому не так страшно. Після цього кінолог відходить на безпечну відстань і починається робота вибухотехніки.